Що спільного між партією регіонів та Дональдом Трампом? У них обох у всьому винні попередники. В країні сформувався цілий розшарок кровосісів. Дональд Трамп обожнює звинувачувати попередників демократів в слабкості, яка призвела до російського вторгнення в Україну. This is Biden's war. This isn't my war. He got us into this thing. And should have never happened. This war would have never happened if I were president. Та він якось не помічає, що зараз робить ті ж самі помилки, що робив Барак Обама у 2014 році. Паралелей між поведінкою американського керівництва тоді і зараз так багато, що хочеться поставити величезну Bluetooth-колонку, яка просто дістане до Вашингтона і включити на всю гучність цей трек. Це ж було вже. Це ж було вже. Це ж було вже. Це ж було вже. Всім привіт! Мене звати Єрема Дух, а це відео про беззубих людей. Місце для жарту про вік Трампа і, можливо, штучні зуби, але я не буду цього робити. Після численних контактів з росіянами у заявах американських посадовців все гучніше звучить ідея територіальних поступок України. За цим задумом Україна має не лише де-факто визнати окупацію, а й добровільно віддати Росії неокуповані території. Це начебто дозволить припинити війну, адже, бачите, Росія отримає бажане. І не потрібно бути кваліфікованим аналітиком, істориком старшого віку чи політологом, що пройшов 5 виборчих кампаній, щоб зрозуміти, що це досить тупа ідея. І вона не зупинить, а навпаки ще дужче розпалить війну. Достатньо згадати 2014 рік і реакцію світу на окупацію Кримського півострова та початок війни на сході України. Цим зараз і займемося, і покажемо, де Дональд говорить як Барак. Коли Росія розпочала окупацію Криму, так звані лідери вільного світу відреагували словами. Прес-конференції, заяви, узгоджені формулювання, телефонні дзвінки – на рівні риторики все виглядало пристойно. Засудження, апеляції до міжнародного права, обіцянки підтримувати територіальну цілісність України. Та на рівні дій – порожнеча. Держава, яка щойно пережила втечу президента і уряду і ще не стояла міцно на ногах, чекала на конкретику. Наприклад, це могли бути оборонна допомога, жорсткі санкції для агресора та інші реальні кроки, які зривають плани росіян або ж просто змушують їх шкодувати про свої дії. Натомість ми отримали довжелезні абзаци слів і просто безкінечні консультації. Саме тоді і народився мем про стурбованість, який, якщо і викликав колись сміх, то радше істеричний. Символом та тотемною істотою безхребетності західної політики того часу став президент США Барак Обама. Лідер держави, яка мала бути одним з гарантів безпеки в демократичному світі. І це ми ще нічого не кажемо про Будапештський меморандум. Обама тоді заявляв, що шлях до вирішення проблеми – це дипломатія і тиск. Проте чомусь не було ані нормальної дипломатії, ані тиску. Порожні резолюції, слова про єдність і поодинокі санкції жодним чином не могли зупинити Москву. Напівіронічно тут згадаємо рішучу відмову іноземних делегацій не їхати на Паралімпійські ігри в Сочі як інструмент ізоляції Росії. Навіть дивно, чому після такого росіяни не втекли з України та не виплатили репарації. І це дуже нагадує сьогодення, коли Дональд Трамп постійно обіцяє через 2-3 тижні жорсткі наслідки для Росії. А потім в медіа з'являються повідомлення, що Білий дім не збирається посилювати їх, щоб не втрачати діалог з Москвою. Так само і вся політика Обами в 2014 році звелася до одного – не допустити подальшої ескалації і відкласти складні рішення. Ба більше, він прямо казав Путіну, що США не будуть втручатися. Мовляв, влади. Ти там побешкетуй, але, будь ласка, може так не дуже сильно. І будемо жити далі, як ніби нічого не трапилося. Наприклад, тоді Обама стверджував, що через Крим не почнеться нова холодна війна. І запевняв, що він в жодному разі не застосує американські війська в Україні. Пам'ятаєте ту червону доріжку на Алясці і тамтешнє застосування військ для розгортання? Так ось, її розстелили для Путіна ще у 2014 році. Не оминув тодішній 44-й президент США і улюблену тему Путіна – НАТО.
В березні 14-го Обама твердо заявив, що Україна не знаходиться на шляху до альянсу. Адже тоді Обама та інші наївно думали, що якщо не чинити опір Путіну і дати йому все, що він забажає, то все швидко затихне. Зрештою, як і Трамп зараз, коли він заявляє, що України в НАТО ніколи не буде. Але ж причина не в НАТО. Причина в кровожерливості Росії. Тому в 14-му, поки в Брюсселі та Вашингтоні узгоджували коми в спільних заявах, російські підрозділи завершували захоплення Кримського півострова, брали під контроль місцеві органи влади, проводили референдум під тиском зброї і розпочинали бої за схід України. Ритм прес-релізів ніяк не співпадав із ритмом окупації. І проблема не лише в запізненні, а й в логіці. Адже замість того, щоб зупиняти агресора, Обама прагнув заспокоїти його. Це як намагатися зупинити нападника на вулиці не газовим балончиком в обличчя, а розмовою. Давай подумаємо, чому ти так вчинив? А я перепрошую, що перериваю це відео. У мене буквально малесеньке оголошення. Я отакій в сорочці до вас прийшов, щоб нагадати, можливо, ви не знали, що якщо ви підтримуєте цей канал на Патреоні чи Монобазі, то у вас є дочасний доступ до усіх відео, які з'являються на каналі. Для вас це всього кілька гривень, а для мене суттєва підтримка у виробництві. Якщо буде багато вас охочих підтримати, то і стане легше випускати відео, і сподіваюся, що вдасться випускати їх частіше. Тому подумайте про це, лінки є в описі, у вас є можливість дати кілька гривень на місяць на цей канал. Дякую, повертаємося до відео. Причина такої поведінки Обами досить проста, хоч і сумна для нас. Після розпаду СССР Захід сам себе запевнив в тому, що нова Росія – це їхній надійний партнер. І те, що відбувається зараз, це лише незначне відхилення від норми. Тому потрібно просто трошки часу і все стане на свої місця. І на цій логіці будувалася вся політика. Звучали формулювання про готовність до санкцій у разі подальших кроків Росії. Та виглядало так, що Захід вигадує ці умови перш за все для себе, щоб відтягнути максимально далеко прийняття складних рішень. Можливо, в надії, що не доведеться цього робити. До речі, телефонні дзвінки з Путіним Обама тоді теж проводив, як і теперішній американський президент. I hear you. It's been quite a stressful week, I'll tell you that much. Been pretty stressful over here too. Головним питанням початку війни для нас стала зброя. Україна просила те, що зупиняє російську техніку і російських солдат. Адміністрація Обами, не вагаючись, відмовляла. Знову ж таки, задля запобігання ескалації. США тоді обмежувалися лише нелетальною допомогою. Сухпайки, бронежилети, шоломи, рації, медикаменти. Це корисно для виживання у всесвіті Фоллауту, але не дуже для ведення бойових дій проти ядерної держави. Вражав не лише характер допомоги, а і її обсяг. Наприклад, у вересні 14-го, вже після всіх кривавих літніх боїв, адміністрація Обами оголосила про пакет допомоги аж на $48 мільйонів. Що для американського оборонного бюджету це щось на кшталт 20 гривень, яку ви неочікувано знайшли у зимовій куртці. Загалом за 14-й рік американський уряд витратив $118 мільйонів на екіпірування та навчання українських військових. Порівняйте із теперішніми сумами. Найсерйознішим же переданим військовим обладнанням стали, не вгадаєте, антимінометні радари. Заборона на зброю протрималася аж до кінця каденції Обами. Її зняв лише перший Дональд Трамп. Хоча зараз адміністрація Трампа періодично стрибає на ті ж самі граблі, які лишилися на галявині Білого дому після Барака Обами. Вони періодично блокують поставки. Формально через нібито брак запасів. Проте ці рішення завжди збігалися з контактами з росіянами і виглядали як спроба їх задобрити. До того ж, припинення поставок зброї – це одна з вимог Кремля. Ось такі дивні співпадіння. Надати Україні більшу підтримку і дозволити постачання летальної оборонної зброї. З такими гаслами під стінами Білого дому у ці хвилини стоять кілька сотень представників української діаспори. Тодішнє свідоме небажання американців допомагати нам зброєю та й взагалі втручатися у війну підтверджують численні спогади українських топ-дипломатів, які вели з ними перемовини в ті часи.
Наприклад, Сергій Кислиця згадує, як Барак Обама на зустрічі в Білому домі в березні 14-го заявив українській делегації, що США і НАТО не шукають конфлікту з Росією. Американський президент зазначив, що Крим – це остання частина України, на яку претендує Кремль. Тому передача зброї навпаки дестабілізує ситуацію, а військового вирішення питання просто не існує. Схожі спогади має і Валерій Чалий, це наш колишній посол до Штатів. Він розповідає, що в 2014 році тема зброї була табуйованою. Американці відмовлялися передавати навіть снайперські гвинтівки. Хоча з поп-культури ми добре знаємо, що зброєю, яку зберігає середньостатистичний техасець в себе вдома, можна було б озброїти пару дюжин українських добровольців. Ми то розуміли, куди все йде з 2014 року, і тут бачимо таке холодне ставлення взагалі до питань, як зупинити Росію. Там взагалі питання так не стояло. І підтримки немає ні в Держдепі, ні в Білому домі. Навпаки, є протидія цьому питанню. Така позиція Штатів вплинула і на європейців, адже в той час вони сильно залежали від російських енергоносіїв і ніколи б не пішли на якусь сильну конфронтацію з Москвою, якщо б Вашингтон її не підтримав. Коли ж провідний партнер обмежується нелетальною зброєю, це читають всі по-своєму. Союзники як знак невизначеності, вороги як запрошення перевіряти межі дозволеного. Через це реакція Європи теж була слабкою. Головна європейська політикиня того часу Ангела Меркель дотримувалася тієї ж позиції, що і Обама. А всю інертність європейської системи демонструє заява тодішньої голови дипломатії ЄС Кетрін Ештон. Росія вже захопила Крим і дестабілізувала ситуацію на Сході, а європейці досі розмірковували, що ж відбувається. На щастя, у 25-му році європейцям не дорікнути. Вони показали неймовірний прогрес з 2014 року і зараз нас підтримують попри всю невизначеність у Вашингтоні. Шкода лише, що наше життя – це не Голлівуд і неможливо зняти ремейк подій 2014 року з новими європейськими акторами. Мерц замість Меркель, Макрон замість Оланда і Урсула замість Барозу. Окремо слід сказати про вплив західних медіа на початку 2014 року. Їхні заголовки та риторика були такими, що допомагали нам ще менше за ООН. А насправді шкодили, адже замість слів «війна», «вторгнення» та «окупація» медіа розповідали про якусь українську кризу. Нью-Йорк Таймс навіть випустили сюжет, де пояснювали, що Україна розділена і половина країни начебто хоче до Росії. Тож для західного читача захоплення Криму після такого сюжету вже й не виглядає таким страшним, правда? Подібна подача фактів спотворила уявлення західної аудиторії про події в Україні. Вони бачили не російське збройне вторгнення з окупацією території незалежної держави, а якийсь внутрішній політичний конфлікт. І, реагувати на нього потрібно відповідно, як це робить Барак Обама. Така поведінка політиків і медіа призвела до того, що в західному суспільстві не підтримували рішучих дій щодо Росії. 58% американців в березні 2014 року заявили, що США варто триматися подалі від конфлікту в Україні. А 54% німців взагалі поставилися з розумінням до окупації Криму. Яке розуміння? Байдуже ставлення Заходу я відчував, до речі, особисто, коли в 2014 році працював у апараті РНБО прес-секретарем Андрія Парубія. Навесні 2014 року та і влітку наших співбесідників було дуже важко запевнити в серйозності того, що відбувається, що це все задум Росії і вона залучена наповну. Що немає зелених чоловічків в Криму, а це російська армія. Що немає ополченців Донбасу, а це російські агенти під прикриттям, як от Ігор Гіркін-Стрілков. На жаль, перший хоч якийсь зсув у сприйнятті стався хіба що після збиття російськими бойовиками літака MH17 в липні 14-го. Але погодьтесь, навіть тоді Захід відреагував не так, як ми очікували. Ми всі думали, що після такого відвертого та жорстокого терористичного акту на Росію будуть тиснути, що є сили. Проте обережність і страх рішучих дій нікуди не поділися. Тож, чи хотіли тоді США дійсно допомогти? Заяви Обами через багато років після подій наштовхують на відверто невеселі думки. У 23-му він заявив, що тоді США не втручалися в 22-му, тому що в Криму і в Україні загалом було, бачите, багато симпатиків Росії.
Та й, за його словами, Україна була якась не така, не те, що зараз. Ще раніше, в 16-му, Обама сказав, що Україні нічого не допомогло б проти військової домінації Росії, незалежно від того, що робили б тоді США. Я думаю, пару ракет по Москві нормально би допомогли, пане Бараку. Цю ж мантру повторює зараз Дональд Трамп. Він впевнений, що російська армія непереможна і наводить у приклад війни проти Наполеона та Гітлера. Так, дуже релевантні приклади. Фактично, Трамп вважає, що військовий спротив позбавлений сенсу. Мабуть, посланця Трампа Стівена Віткофа пригощали в Москві не лише чебуреками, а й книгою з історії від Мединського. До речі, про Мединського і схожих зрадників з українським шлейфом є у мене окреме відео, запрошую подивитися. Ми маємо добре пам'ятати, що до Іловайської трагедії наприкінці серпня 14-го українські війська впевнено просувалися і звільняли від російської окупації і Донецьку, і Луганську області. Місцями наші воїни навіть дійшли до кордону з Росією, і російські сили опинилися на межі знищення. І це все власноруч, без військової підтримки з боку США. Чи змогли б росіяни утриматись взагалі, якби українська армія вже тоді мала джевеліни, Бредлі, сучасну артилерію і високоточну зброю? На жаль, тоді замість реальної підтримки українського спротиву європейці та американці обрали розмови. Наприклад, в квітні 14-го в Женеві навіть відбулася зустріч між головами МЗС провідних країн, які пробували домовитися з Лавровим про деескалацію на Сході. Ну і як? Дуже допомогло? Десь так, як і всі зустрічі американців з росіянами взимку та навесні 25-го року. Зрештою, Лавров не мав ніякого впливу на те, що відбувається в країні ні в 22-му, ні в 14-му році. Про це є гарний приклад і історія від президента Фінляндії Олександра Стуба. 3 days into the war in Ukraine, I send a text message to Sergei Lavrov. Sergei, please stop this madness. You are the only one who can stop him. End of quote. I get a response within a minute. Quote, whom? Question mark. Zelensky? Question mark. Biden? Question mark. Це, звичайно, не звільняє Сергія Лаврова від відповідальності, просто це гарна ілюстрація. У 24-му році колишній очільник НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Захід зробив критичну помилку, коли надав Україні зброю в 14-му і займався умиротворенням агресора. Але, здається, не всі зробили висновки, і хтось далі вірить, що росіянам достатньо щось віддати, щоб вони зупинилися. І результат такої політики буде таким самим, як і в 14-му році. Росіяни не зупиняться і не обмежаться лише Україною. Дрони в Польщі це підтверджують. Навпаки, Кремль має додатковий аргумент, чому потрібно продовжувати війну, адже світ і далі погоджується з їхньою агресією і не проявляє силу. Наївність і слабкість щодо Росії вбиває, і час це вже нарешті зрозуміти. А щодо пана Трампа, я навіть не знаю, що може його переконати. Може, не знаю, пісню про нього треба записати. Он Борису Джонсону ж сподобалося. А прем'єр Джонсонюк Борис, танки грезить Барбарес. А я дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Велике вам спасибі. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал і покажете його своїм друзям. Принагідно, якщо у вас є можливість і бажання, запрошую підписатися на Патреоні чи Монобазу і допомогти мені вести цей YouTube канал. Так само дякую усім людям, які вже це роблять. Велике вам спасибі. Що ж тоді, лайк, підписка і побачимося в наступному відео. Дякую і будьте живі та здорові!